Та не лише виборами живе Україна цими днями. Сьогодні з самого ранку рядовий квартал столиці був перекритий, адже центром Києва прямував хресний хід з кількома тисячами вірян. Усе це на честь свята до Дня Хрещення Русі. Чим запам'яталось святкування цьогоріч, розкаже Юлія Жешко. За участі тисяч вірян, священнослужителів і державних діячів розпочався святковий молебен. Очолив його митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Вітаючи українців, він зазначив, це велике свято і день пам'яті князя Володимира, який за своє коротке життя змінив не лише власну долю, а й майбутнє багатьох поколінь. Ми пам'ятаємо, що ми являємося потомками святого князя Володимира, що ми повинні бути похожими на князя Володимира не тільки по крові і плоті, а повинні бути похожими по духу. А він після хрещення став новим чоловіком. Він став совершенно іним. Він був жорстокий, кровожадний, мстительний, а коли став християнином, став добрим, світлим і прекрасним чоловіком з праздником. Вже за годину після завершення молебня кількатисячною колоною люди вирушили до Києво-Печерської лаври. Пліч-опліч з усіма попрямували і політики. Серед них співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. За його словами, для українців цей день вже став святом єдності. Величайший праздник, 1031-я годовщина хрещення Русі, і зібралось десятки тисяч людей, всі позитиві, всі настроєні на добро, це світлий праздник. І от люди, які сюди приїжджають, які празднують, потім уїжджають додому зі світлим настроєнням. І я дуже рад, що у нас зібралось стільки людей, і стільки людей празднують християнський праздник. Схожу думку висловили і люди далекі від політики. Намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло наголосив, що спільна молитва має неабияку силу. І привітав не лише вірян, а й невіруючих. Приходимо щось просити у когось, нас не чують. Коли збирається 10-20 чоловік, це інша справа. Коли сьогодні зібралося більше людей, які просили миру для нашої землі, спокою для нашої церкви і для її народу, любові один до одного, щоб Господь помилував своє насліддя. Я від усієї душі вітаю сьогодні наших громадян України, нашої церкви, вірних і тих, хто не вірить. Я вірю, що молитва князя Володимира врозуміть і просвітить кожного. Сьогодні я вірю, що Господь з нами, Божа Матір з нами. Багато хто із цим погодився. Коли я сьогодні йшов з цим удивительним людським потоком, я вспоминав, що от уже пройшло 12 лет, і от ця ініціатива простих київських ребят, во що вилилось, і як сьогодні це сильно, мощно і действительно, я думаю, що це єдиний праздник, в якому об'єднається таке велике кількість людей. Тож, як і 12 років тому, хресна хода попрямувала від Європейської площі аж до воріт Києво-Печерської лаври. Потурбувались сьогодні і про безпеку. Враховуючи кількість людей, які взяли участь у святкуваннях, порядок в урядовому кварталі охороняли десятки патрулів поліції та сотні нацгвардійців. Завдяки цьому під час хресної ходи вдалося запобігти провокаціям. Тож щойно віряни увійшли до воріт лаври, торжества продовжились на її центральній площі. Тим часом в Українській православній церкві підрахували кількість учасників святкувань. Біля 300 тисяч хрестоходців. Це дійсно кількість досить така велика, яка свідчить, ще раз хочу підкреслити, свідчить про відданість українського народу. Серед паломників були не тільки українці, ми бачили там і представників інших помісних православних церков. Братія вже декілька днів трудиться, як ви бачите, і убирає територію, стараємося всіх накормити, напоїти, наскільки можливо дати притулок. І ми не маємо права ділитись, тому що на небо, якщо попадемо, а тільки через любов можемо попасти, то там не буде ні українця, ні росіянина, ні молдаванина, ні болгарина, а всі будемо діти Божі. Ми пройшли зараз, людей стало більше. От з кожним годом людей все більше і більше. Особливо багато людей було в прошлому році, коли були гонення на церкву, на канонічну, і люди таким образом от, показали свій протест. І от тоді взагалі от, всі склони були заповнені, я пам'ятаю.
Ну і зараз дуже багато людей. За попередніми даними, до святкувань доєднались делегати та гості із 6 країн. Деякі відвідали Україну вперше, але багато хто приїхав, аби побачити 19 святих реліквій, які до 28 липня перебуватимуть в одному із храмів Лаври. Проте на цьому святкування 1031-ї річниці від Дня Хрещення Русі не завершилось. Служба в Києво-Печерській лаврі триватиме аж до самого вечора і продовжиться завтра о 9 ранку. Юлія Жешко, Максим Чеблін та Василь Мінущиков. Подробиці. Телеканал «Інтер».